Добрий вечір. Отже, вітаю вас з Днем Конституції. Не знаю, це свято чи ні, якщо вважати Конституцію правилами, за якими ми всі живемо, то, звичайно, свято, тому що жити ми повинні за якимись правилами. Якщо зважити на те, яким чином ми втілюємо ці свої можливості, обов'язки, то, мабуть, поки що не дуже. Про це і не тільки ми будемо говорити сьогодні. Ця програма виходить в запису. І почнемо ми з зустрічі першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука, голови Конституційної асамблеї з активістами руху «Чесно». Зустріч, з моєї точки зору, досить цікава. Відбулася вона в прес-центрі «Чесно». Це було перше відкриття цього прес-центру, де журналісти і громадські діячі, які хотіли б, щоб наша країна розвивалася за дещо іншими правилами, аніж це відбувається зараз, особливо на найближчих парламентських виборах. Ось саме в цьому місці започатковують вони такі зустрічі з відомими українськими політиками. І я, як людина, яка цей рух підтримує, від себе особисто вдячний Леоніду Макаровичу за те, що він наважився туди прийти. Розмова була досить гострою і, з моєї точки зору, надзвичайно цікавою. Коли я йшов зараз сюди, в цю студію, то знайшов, між іншим, абсолютно випадково таку цитату. «Закони подібні до павутиння. Дрібні комахи в ній заплутуються, великі – ніколи». Хто це сказав? Гулівер. У відомому творі Джонатана Свіфта. Звичайно, іронія і жарт в цих словах Свіфта, як і в усій його насправді політичній сатирі вражає і своєю актуальністю, і своєю значущістю. Про це і не тільки ми будемо говорити сьогодні. Отже, після того, як ми подивимося розмову з Леонідом Макаровичем, нашим гостем буде відомий український історик Юрій Савчук. Чим саме цікавий пан Юрій, які речі справді унікальні віднайшов в Україні. Думаю, цікаво буде вам на це подивитися і про це поговорити. А завершимо ми програмою розмовою співачкою, яка завжди виявляла свою власну позицію, гідно представляла Україну, виступала на Євробаченні з Русланою. Чим займається Руслана зараз? Хто вона все ж таки? Політик чи співак? Що нового готує? І чому Руське радіо почало мовлення саме зараз у Львові? Про це і не лише ми будемо говорити з Русланою. Такою буде наша сьогоднішня програма. Зараз фрагмент зустрічі Леоніда Макаровича Кравчука з активістами руху «Чесно». І залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Хочу подякувати всім присутнім організаторам Леоніду Макаровичу. Я думаю, що присутність тут Леоніда Макаровича – така знакова подія для відкриття медіаклубу. І для нас теж, оскільки ми спільно з «Українською правдою», з п'ятим каналом, мікрофон якого ви тут зараз бачите, розпочинаємо цю розмову і одночасно розпочинаємо трансляцію нашої програми. І сподіваюся, що це буде цікава і знакова розмова, оскільки рух називається «Чесно». Більшість людей, які тут його підтримують, намагаються зробити чесне життя і змінити його, і зробити таким, яким би вони бачили цю країну, яку ви колись починали будувати. І, звичайно, що більшість людей тут задає собі запитання, чому за цей час не вийшло, чому за цей час так багато нечесності було і скільки це буде продовжуватися. Думаю, що колеги будуть з вами, Леонід Макарович, про це спілкуватися. А почати хотів, звичайно, з Конституційної асамблеї, оскільки ви є її головою. І ми на Фейсбуці анонсували цю нашу розмову. Дуже багато людей запитувало нас про те, чи є сенс взагалі змінювати Конституцію, якщо навіть ту Конституцію, яка існує, все одно дуже багато людей постійно порушує. І чи не стоять за цими змінами до Конституції просто бажання теперішньої влади, цю владу зберегти надалі через законодавчі зміни, чи не є за цим, я відразу, може, забагато запитань задаю, але все одно це все одне запитання. Чи не криється за цим бажання узурпувати владу, скажімо, тим людьми, хто зараз керує країною? І для чого взагалі це все потрібно? Дякую. Ну, загалом, ви, мабуть, пам'ятаєте, як ми приступали до прийняття Конституції в Україні. Спочатку ми жили за радянською Конституцією, потім внесли в неї зміни відповідні, але продовжували жити за радянською Конституцією, прийняту в 1977 році. І тільки в 1996 році, 28 червня, завтра буде відзначатись День Конституції, ми прийняли нову Конституцію. Прийняли не в простих умовах, звичайно, тому що політична ситуація була
складною, економічно також. І найголовніше, що не було єдності в суспільних поглядах на основний закон держави. І тому Конституція була компромісом, на жаль, не компромісом для народу, а компромісом для влади, для владних груп. Власне, які зміни до Конституції, які вносились у 2004 році, знову ж таки були компромісом в важких умовах передвиборчої кампанії президентської. І знову ж таки вони були не компромісом заради народу, а компромісом заради інтересів певних політичних сил і певних політичних груп. Така ситуація була в Україні. Зараз Конституція у нас повернена нам через Конституційний суд. Текст Конституції 1996 року. Я зразу хочу висловити свою думку, і вона не тільки моя, що при прийнятті Конституції 2004 року змін до Конституції були порушені дуже багато норм, які мали дотримуватися при прийнятті змін до Конституції, в тому числі і регламентні норми. І тому Конституційний суд мав всі підстави зробити висновок, що зміни до Конституції були здійснені з порушенням. Це правда. Але Конституційний суд перевищив свої повноваження або застосував не притаманні Конституційному собору повноваження, повернувши Конституцію 1996 року. Тобто він перебрав на себе повноваження Верховної Ради, яка за Конституцією чинною, 13 розділ, тільки вона може приймати зміни до Конституції. І таким чином сьогодні у нас є текст Конституції 96 року. Цей текст є легітимним, але порядок його введення вже через Конституційний суд є нелегітимним. Ось тому я хочу, щоб це розрізняти. Кажуть, у нас нелегітимна Конституція. Це не так. У нас нелегітимний шлях її здійснення, введення в дію в 2011 році. Ось в чому є справа. Значить, якщо підвести підсумок цьому процесу, то сьогодні нам потрібно будь-за що внести відповідні зміни і порядок прийняття Конституції такий, щоб не виникало ні в кого проблем щодо чинності Конституції, легітимності, не виникало складнощів при проведенні в здійсненні Конституції. Ну, скажімо, візьмемо одне питання. Місцеве самоврядування і організація територіального устрою. Ви пам'ятаєте, в 2004 році цей розділ залишився неприйнятим. Тобто на центральному рівні прийняли розділ центральної влади конституційний, а місцеве самоврядування залишилося на рівні старому, якому було. Тобто він обговорювався, але не голосувався. Таким чином виникає сьогодні питання змінити, внести зміни, тобто пристосувати розділ місцеве самоврядування до цінностей європейських, до норм європейських, до тих принципів, які діють і будуть, мають діяти на рівні центральної влади. Тобто це вже потреба. От чому я відповідаю на запитання, чи потрібно змінювати Конституцію. Наступне. Ми знаємо, що правоохоронна система і система судова, вона ще тягне на собі залишки минулого. Я не буду деталізувати, ви це знаєте добре. І вся ця система, як і за радянських часів, так і сьогодні, підпорядкована не захисту людини,
а захисту влади або захисту певних політичних сил. Тоді вона захищала систему партій, захищала радянську владу. Зараз продовжується, хоч зміни вже вносяться, процес відбувається, але цей процес не настільки глибокий, щоб ми сказали, що ці зміни відповідають уже європейським стандартам і стандартам українського досвіду. Не відповідають. Значить, потрібно для того, щоб вони відповідали, внести відповідні зміни, відповідні положення в Конституцію. І не просто відповідні, а такі, які захищають інтереси людини, які, в основі яких лежить верховенство права, свобода і демократія. Якщо цього не буде виписано в Конституції, то ми не можемо приступати реально до всеосяжної реформи правоохоронної і судової системи. Не можемо. Ми можемо тільки деякі речі уточнювати або змінювати, а глибокі реформи не можна здійснити, тобто нема бази, на якій ця реформа має відбуватися. Тобто правова система змінюється, але глибоко не може змінитися до тих пір, поки не буде зроблено відповідно фундаменту, а саме конституційно. Я два приклади привів тільки для того, щоб це питання вже, ну скажімо, було зрозумілим, чому потрібна конституційна реформа і чому саме вона здійснюється через Конституційну асамблею. Тобто Конституційна асамблея, яка стартувала минулу п'ятницю, 22-го, здається, червня. 20 червня, вибачте. От вона якраз і заклала початок конституційної реформи в Україні. Правової реформи, конституційно-правової. І я переконаний в даному разі, що ця схема застосування в Україні Конституційної асамблеї ДА 73 із 95 членів є академіки, є доктори наук, кандидати наук, є професіонали, є експерти в своїй сфері. Це все кандидати, доктори, академіки правових, філософських і соціологічних наук. В основному це правники. І в основному це професіонали, фахівці конституційних реформ. Таким чином, ці люди не заангажовані, я маю на увазі, ні в проблемах політичних, ні в проблемах власності. Вони можуть і висловлюють свою точку зору так, як вони вважають за потрібне. Виступ президента Януковича на засіданні Організаційної Конституційної Асамблеї засвідчив, я слухав уважно, що він ставить завдання відкритого діалогу в суспільстві, відкритого застосування досвіду і європейського, і нашого вітчизняного, щоб Конституційна Асамблея стала всенаціональною всеукраїнською площадкою для обміну думками, для експерту думок, для внесення відповідних пропозицій. Таким чином, Конституційна Асамблея є сьогодні новітньою формою, і я думаю, що ми зробимо, не це думаю, я вірю те, що ми зробимо все для того, щоб вона виконала свій обов'язок найвищий, підготувала проєкт закону, який буде називатися «Про внесення змін до Конституції України». Цей проєкт закону – це основне завдання Конституційної Асамблеї. Дякую, пане президенте. Я хочу колегам надати слово, якщо в когось є запитання, як ви вже зрозуміли, вам повинні надавати мікрофон. І я попрошу представлятися, якщо хтось хоче задавати якісь запитання. Будь ласка. Пане президенте, Олександр Попов, сайт Майдан. Два питання пов'язаних. Виходить таким чином, що якщо в нелегітимний спосіб, тобто маємо легітимний текст Конституції, ухвалений в нелегітимний спосіб, то всі дії поточної влади є нелегітимні. Вони поза конституційним полем. Так? І друге питання. Я уточняю.
не ухвалений нелегітимний спосіб, повернений. А повернений. Тобто дорога повернення нелегітимна, але документ легітимний. Документ, так. Оце а чиї влади нелегітимні? Ну, вони поза конституційним полем. Конституційного суду, а не влади. Ну, а далі влада ж продовжує діяти. Вона має дотримуватися конституції. Це дуже важливо. В законі про Конституційний суд записано, що рішення Конституційного суду є обов'язковим для всіх без винятку. Для всіх. І для президента в тому числі. Таким чином, я це кажу не випадково. Коли ми кажемо про формальні речі, ми маємо дотримуватись букви закону. Ну, тобто є правова колізія, так? Є, це я сказав. Окей, і дуже дякую. І друге питання. Конституційна асамблея є ніде не прописана. Тобто вона підміняє собою роботу Верховної Ради. Вона підготує все, а Верховна Рада має проголосувати тільки, так? Да? Ну, вибачте, я уточню ще, тому що це важливо. Конституційна асамблея не підміняє Верховну Раду. Аби слово застосувати так точно, як ви формулюєте, це означає, що Конституційна асамблея має прийняти зміни до Конституції. Тоді вона підміняє. В даному разі вона готує зміни до Конституції і подає президентові. Президент як суб'єкт ініціативи законодавчої вносить до Верховної Ради, але це не означає, що він вносить автоматично. Він може як суб'єкт внести відповідні зміни, як він вважає за потрібне. Наступне. Верховна Рада, приступаючи до обговорення і голосування, може змінити будь-що і будь-як, як вона вважає за потрібне. Тобто ніякої підміни немає. Ми тільки кажемо, ми професійно, тому що 73 з 95, я сказав, це професіонали найвищого українського рівня, з експертизою в Венеціанській комісії, в Раді Європи це записано. І, до речі, вже звернення є президента до цих професіоналів, щоб вони взяли участь у експертизі наших напрацювань. І Верховна Рада прийме зміни до Конституції. Зміни. Вона не може прийняти нову Конституцію. Які вони будуть? На жаль, я сказати не можу. Я можу сказати, що ми, Конституційна асамблея, випишемо так текст змін, щоб він відповідав корінним національним інтересам українського народу. І за це я несу, я персонально, як голова, відповідальність. А за депутатів не можу. І якщо ви всі, народ український і всі ми, які відносяться до нього, 28 жовтня проголосуємо за депутатів, які будуть служити стратегічним національним інтересам українського народу, то вони проголосують за текст Конституції, який відповідає. Якщо проголосують за інших депутатів, ну, вибачте, тут уже не моя провина.